Всім привіт! Час промайнув швидко, і я знов збираюся в дорогу. Час мені вже їхати з Києва, з України. Приїхала до центрального автовокзалу, ось він там позаду мене, але в мене є ще час, може завітаю до Макдональдс. Всі мої пригоди ви можете подивитися у списку відтворення «Українка під час війни», а я вирушаю в нову мандрівку, мене чекає нова країна, а потім знов Македонія. Тому ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Ми з Гізмо вирішили наповну відірватися по Макдональдсу. Якщо ми вже в Україні, він тут смачний, взяла з собою нагетси. І хоча мама мені спакувала багато їжі з собою, Мак – це святе. Час відправлення 9 годин 20 хвилин. Це мій. Прохання до пасажирів займати місця в автобусі. А яка платформа? Зараз буду шукати свій автобус. Ось і мій автобус. Прямуємо до Будапешту. Їду перевізником Flixbus. Мій автобус вже мене чекає. Я одна з перших. Зараз буду завантажуватися. Ось Flixbus. Працює фудкорт та зал очікування. На автовокзалі було трохи безлюдно в цей день. Знов я нервуюся перед дорогою, як колись сюди їхала, зараз нерви. Їхати мені близько доби, 22 з половиною години. Прямий автобус, їду в нову країну для себе, в Угорщину, місто Будапешт. Чому так? Тому що через Софію повертатися не хотіла. По ціні було однаково, вирішила подивитися Будапешт. Я маю на увазі саме ціна квитка на автобус, плюс-мінус логістику, коли дивилася, обирала щось цікавеньке. Тому побачимо з вами ми Будапешт. Але тривожно мені. Ну це завжди так у мене на дорогу. Особливо зараз дорога, вона інша, не така, як була раніше, не зовсім туристична. Знов їду без квитка назад в Україну. Не знаю, коли повернуся. Ось так виглядає мій автобус. Запитала у водія, чи працюватиме туалет. Сказав – ні. То будемо на зупинках бігати. Місця отак підписані. У мене 12-й ряд. Ось такі крісла. Мене трохи засмутила звістка про те, що туалет буде зачинений протягом нашої дороги, адже добу в автобусі без санітарної кімнати важко провести. Також відсутні були розетки біля кожного крісла, лише отака переноска на всіх. Ми вирушили в дорогу, ще забирали людей з центрального вокзалу, отож їхали центральною частиною Києва. Я з обережністю дивилася з вікна і думала, що можна знімати, що не можна. Все-таки Україна та Київ у стані війни. Потрапив на відео офісний центр, що постраждав від ракетного влучання, і я була шокована, побачивши вибиті вікна і взагалі, що ці всі ракети Росії наробили тут. Але відчувається наш дух, наша сила, наш настрій український і наше бажання захищати наш дім. Києві я, звичайно, повернусь додому і все у нас буде добре. Собі фільмую ось таку центральну частину міста, щоб потім передивлятися і показую вам багато закладів, прикрашені національним прапором, і український настрій, він панує у місті. А я їхала далі, мені дуже пощастило, що до мене не підсіли сусіди, і я могла користуватися двома кріслами. Була нажахана побачити своїми очима розбиті склади у Київській області. Мій гремлін Гізмо заспокоював мене протягом поїздки та дарував гарний настрій. Сиділи вдвох, зупинялися на зупинках наших українських, роздивлялися хот-догів, лаваші. І коли їхали Україною, то приїжджали повз ось таке, можливо, на перший погляд, нічим не примітне селище.
Але я хочу зупинитися на цих кадрах та трохи розповісти. Можливо, нічого не зрозуміло з цих кадрів, але саме тут, у Білій Криниці Рівненської області, я була від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перші 3 місяці війни я була тут і ходила з того АТБ, що був на початку цих кадрів про це селище, пішки протягом усієї цієї дороги в будинок, що мене прихистив. Я навіть сльозу пустила, поки їхала цим селом. Вже таке все мені знайоме, і так багато часу тут було проведено, і за таких умов специфічних, зовсім у чужих людей, що наче батьки ставилися до мене, і я дуже вдячна Білій Криниці за це. І з любов'ю в серці спостерігала за нею з вікна свого автобуса, що віз мене з України знов. Рівне – чудове місто, Рівненська область чудова, і мої вітання всім жителям цих чудових країв. Ви класні люди. Взагалі у нас Україна класна, і всі допомагають одне одному. І цей досвід проживання у незнайомих людей, які щиро прихистили незнайомих людей, він мені багато дав, і я вдячна дуже сильно за це. І хоч був деякий сум у мене всередині, проїжджаючи повз це місце, але й радість теж була, тому що багато спогадів пов'язано з цим, хоч і сумних, але мене завжди захоплює людська допомога одне одному, бажання допомогти, доброта, і я вірю в людей загалом. Потім був довгий шлях до кордону. Переїжджала я кордон через ЧОП, на кордоні стояли довго. Під ранок я прокинулася і зрозуміла, що ми нікуди не їдемо. Навпроти, з вікна бачу якісь могильні плити і бачу, що нам замінюють колеса в автобусі. Автобус зламався. Але цей шлях було пройдено, і я дісталася Угорщини та Будапешту. Сало вивозити з України не можна, отож без сала перетнула кордон і опинилися в європейській країні. Давайте знайомитися. Більше доби в автобусі, і я в Угорщині, в столиці Угорщини, в місті Будапешт. Я тут вперше. Якщо чесно, ну звісно ж трошки втомилася. Зараз у мене така задача – знайти своє житло орендоване, бо в Будапешті я залишатимуся на декілька днів, шукатиму апартаменти свої з Airbnb, зроблю огляд і буду відпочивати. А так перше, що бачу, ось таке урбаністичне розмаїття. Мені потрібно метро, я так розумію, що оця така будка з ліфтом – це і є метро. В метро тут ось такі сканери на вході, але багато людей проходить, так? Ну, як хто знає, так і проходить. Отут купують квиточки, на вході я бачила контролера, але мене він не запитував про квиток. Але нема так поставлених турнікетів таким чином, як у нас, що взагалі не пройдеш без сканування. Тут можна загалом зайти так. Я і зайшла так, тому що для українців досі станом на грудень 2022 року проїзд у громадському транспорті Угорщини залишається безкоштовним. Якщо підійде контролер, треба показати свій український паспорт, оригінал, не копію, і тоді все буде добре. Мені треба було з автостанції дістатися центру, центральної частини міста, і це декілька зупинок метро. Швидко, зручно, я трохи зніяковіла, бо не зрозуміла мова, не зрозуміло мені тут ще орієнтуватися, але з першого разу сіла у вірному напрямку і дісталася необхідної станції. Навіть здивувалася, що не зробила помилку, тому що таке вмію, люблю практикувати, сісти не в той бік, тут все було нормально. Одразу бачу багато гарних будівель. Нове для мене місто, все таке незвичайне. Ось тут якась краса. Багато громадського транспорту. Ой, а вон старий трамвайчик стоїть. Отак. Я думаю, що на ньому ще встигну покататися.
ось десь тут, біля цих чарівних будівель, я буду жити. Зараз відшукаю свої апартаменти, але вже в захваті. Тільки вийшла, я йду, усміхаюсь, на мене так всі дивляться, а я усміхаюсь. Ось ці цікаві двері. Це двері, де розташовані мої апартаменти. Зараз буду використовувати інструкцію, що залишив власник, щоб потрапити сюди. Ці важкі двері ховають ось такий внутрішній дворик. Трохи моторошний, безлюдний і лише вітер свище. Але мене вже на шляху моєму нічого не зупинить. Прямую до своїх апартаментів. Ось так виглядає цей дворик з іншого боку. Мені треба скористатися сейфом. Мені тут залишили ключики. І маючи всі необхідні підказки, я можу потрапити до цього орендованого житла. І зараз я зроблю для вас огляд свого житла. Це я вже війшла в двері, відчинила їх, зачинилася, розвертаюся. Ми на першому поверсі, як ви зрозуміли, і бачимо ось таку кухню, що і кухня, і коридор, і все одразу. Тут у нас холодильник з морозильною камерою. Тут одразу у нас шафа, де я вже повісила свою куртку. Були тут капці різні. Я обрала собі, бо підлога холодна. Кухня невеличка, але я так вже бачу, що тут багато різних аксесуарів. Є чайник, цукор, газова плита. До речі, дуже рідко. Це перша квартира за всі ці мої мандрівки з газовою плитою. Усюди електричні. Не були плити. Це, мабуть, що капсульна машина кавова, яку я не дуже полюбляю, є чай. Це такий привіт від власника з Airbnb. Тут у ящиках є якісь залишені смаколики або від попередніх власників, або від, ну, не власників, а тих, хто проживав. Ну, якийсь запас певний. Є певні тут правила апартаментів, які я ще не читала. Написано вимикати газову плиту. Ну, у мене в квартирі газова плита, тому знаю. Багато різних тут ящиків, посуд є. Я тут залишатимуся декілька днів, тому, можливо, встигну чимось покористуватися. Тут я, як я чую, це така невеличка посудомийна машинка, і вона працює. Я трохи раніше заселилася, аніж потрібно було. Мені дозволили це зробити. Я з дороги дуже така втомлена, то машинка ще не доробила свій цикл. Є кастрюльки. Так, це одразу у нас тут двері йдуть до ванної кімнати. Тут є у нас душова кабіна. Пахне чистотою. Отут пахне вже чистотою. Не обирала готель, тому що готелі дуже маленькі. В готелях немає пральної машинки. А тут мені і прального порошочку залишили. І все є, що потрібне. І апартаменти по ціні, можливо, так само, як готель виходить, але більше функцій. Тут є і кухня, і пральна машинка, і більше місця, бо номери дуже крихітні. А ціна плюс-мінус у Будапешті на Різдво, не на Різдво, а оці передноворічні дні, вона така не маленька. Ці апартаменти коштують приблизно $100 на добу. І це вже ось основна кімната. Ліжко, зона відпочинку. Я трохи заторможена зараз розповідаю, тому що доба в автобусі, вона, ну, непомітно не може пройти. Тому я туплю дуже сильно, але намагаюся саме перші враження розповісти про цю квартиру. Дуже все схоже, як було на Airbnb. Велика шафа, яка мене трошки спочатку
збила з пантелику, я подумала, що це ще одна кімната. Так от справді це дзеркало такий візуальний ефект зробило. Є шафа, тут оця квартира з сюрпризом. Тут от світло в цій кімнаті, воно вмикається ось тут. І про це теж інструкція була, тому я вже знаю, то я вимкнула. Тут стоїть сушарка, бо ну, не досушилася, не домилася, але це ми обговорювали з власником. Мені, аби заселитися скоріше вже треба було. Зараз десь 12 година дня, а заселення тут після 3 дня. Тому ну, це просто особисте прохання було. Ось таке ліжко, різні деталі, свічки, телевізор. Є чайний буфет з сервізами різними. І є ось така батарея, яка, до речі, тепла. Я буду сидіти за цим столиком, пити чай, танцювати тут балет. І як попелюшка спати на цьому ліжку. Воно таке високе якесь. Ось така квартира з Airbnb. За вікном. Внутрішній дворик ось такий. Можливо, сусіди будуть не дуже галасливими, але я вам хочу сказати, поки я сюди затягнула валізу, ну, по цій підлозі, то я дуже багато шуму зробила, і там були таблички «Please be quiet». Ну, моя валіза не могла бути quiet. Ой, які гарні ручки. Все-таки краса вона в деталях. І що? А, вона... Ой, вона зачинена. А, шафи зачинені. Я таке не бачила. Я дьорнула, а там, бачите, на горі такі крючечки. Ну, добре. Я просто хотіла подивитися. Я ж думаю, на що в цій квартирі такі великі шафи? О! А, тут дитяче ліжечко. Ця шафа відчиняється. Дитяче ліжечко і... Простір для речей. Так виглядає людина, яка дуже довго їхала в автобусі, хоче помити голову. На цьому, мабуть, цей огляд цієї квартири поки що добігає кінця. Йду себе прати, мити, їсти потім. Побачимося в Будапешті. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Боже, а які тут стелі височені? Я тільки зараз це зразу тут стеля? Метрів 5. Да. Зустрінемося у нових моїх відео з Будапешту. Боже, як добре просто лежати, не їхати. Я розумію, що зараз виглядаю так собі. Але я просто хотіла лягти, хоч на декілька секунд зібратися з думками і продовжити. Насолоджуватися новою країною. Друзі, сіла монтувати цей влог і не можу, я просто засинаю. Таки треба відпочити, тому що в такому режимі дуже важко. Сьогодні у Будапешті був і є досить сильний вітер. Це відчутно у звуках відео. Подивимося, яка погода буде далі. Але мені загалом тут сподобалося. Роздивлятимуся місто. Далі. Бувайте. Слава Україні. Побачимось.